Костянтин Гросман понад 30 років створює ляльки. Перша його іграшка – Петрушка – з'явилась, коли Кості було 3 роки. Це був подарунок батька. Задоволення не було кінця. Мало того, що вона була яскрава, така гарна дуже, в неї ще був один великий плюс – нею можна було запихати руку і щось робити з цією лялькою. Мені це дуже сподобалось. Іграшка не збереглася, але чоловік настільки захопився ляльками, що почав їх робити самостійно. 10 років тому, в пам'ять про дитинство, виготовив цю копію того самого Петрушки з пап'є-маше. Все руками зроблено. Руками, руками. Тому завжди кажуть, що руки лялькаря – це саме цінніше. Крім цієї, у Костянтина є ще дві улюблені ляльки – кролик та Гамлет. Гамлета чоловікові подарували на гастролях. Він став талісманом. Лялька називається планшетна. Він ходить на планшеті і актора видно. Одного разу я забув Гамлета, я приперся на екзамен. Я кажу, де Гамлет? Я кажу, я забув там в гуртожитку. І я мав повернутися, забрати Гамлет, бо ніхто не починав. Вже 22 роки майстер робить ростові ляльки. Вираховує на собі, я от виміряю, який має бути об'єм, так і отак. Тоді прямо на поролоні вистраю викройку. Потім я оці виточки роблю для того, щоб зробити отакий об'єм. Іноді до їх виготовлення долучається і дружина. А маленька Розіта допомагає татусеві трохи відволіктися і відпочити під час роботи. Це має бути тигр. На роботу планує витратити 2-3 тижні. Багато хто робить, вирізає тільки поролон і клеїть тканину, щоб можна було бачити. Але воно просідає з часом. А тут я роблю металеву сітку, а зверху вже тканину. Вдома має колекцію різноманітних ляльок. Тут і маріонетка, і тростинна лялька. Є відреставрована механічна. При нагоді купує їх в інтернеті та на блошиних ринках. Іноді використовує у власних виставах. Місяць тому у Литві вийшла вистава з равликом навколо світу. Я робив відразу литовською мовою, це дуже складно. Але що робити? Я вивчив п'єсу і працював з акторами. Мені дуже сподобалось, це такий досвід. Нині мріє створити експозицію ляльок від античності до сьогодення та вірить в те, що ляльки роблять світ кращим. Візьміть, сходіть до магазину, купіть собі будь-яку ляльку, яка вам подобається, і подивіться на неї, подивіться на зірочки, на калюжу, на луну, там. Подивіться на дітей, на своїх. Киньте нафіг гаджети, любіть одне одного, любіть себе, любіть маму, любіть батьківщину, любіть що хочете, але любіть.